Мріємо жити у світі, в якому повітря буде чисте, дерева та кущі будуть зелені, у небі літатимуть птахи, а поміж дерев будуть бігати звірятка, а у річках будуть плавати риби, а вода прозора. А що ми робимо для того, щоб жити у світі, про який мріємо? Сміття викидаємо не там, де потрібно, серед вулиці чи на природі. Коли ми їдемо кудись автомобілем, все, що не потрібно, викидаємо просто за вікно та засмічуємо узбіччя. Несвідомі люди будують заводи, які залишають по собі багато хімічного сміття. Часто його викидають просто в річки та озера, підпалюють траву. Усе живе, що там є, вимирає, а в повітря попадають небезпечні отруйні речовини, які забруднюють довкілля. Розбитий термометр, всередині якого є ртуть, викидаємо до загального сміття. Ртуть потрапляє на сміттєзвалищ і випаровують. Шкідливими також і лампи, які містять ртуть, батарейки, мастила та автомобільні шини. Наше неправильне поводження зі сміттям призводить до того, що ми хворіємо, а деколи наслідки є летальними. Що ж робити тоді для того, щоб жити у світі, про який ми мріємо? Сміття треба викидати тільки у відповідних для цього місцях. Перед тим його розсортувати на скло, пластик та папір. Та не тільки кожен з нас, а і влада на своєму рівні повинна задуматись про правильне поводження зі сміттям. Запровадити екологічно безпечну переробку відходів та високотемпературне спалювання сміття. І таким принципом вже давно користується у світі. Такий метод дозволить не лише правильно прощатися зі сміттям, а й одночасно виробляти енергію, а відтак забезпечувати теплом та електроенергію українців. Якщо будемо правильно поводитись зі сміттям, будемо здорові ми і наше довкілля. Тож пам'ятаємо, що стан нашої планети залежить від нас самих.